Зливи з грозами напередодні вдарили по південних і центральних регіонах. У Дніпрі кульові блискавки поцілили в кілька будинків. Сильний вітер повалив дерева, обірвав лінії електропередач. Чи вдалося вже ліквідувати наслідки стихії, розкажуть наші кореспонденти. У Дніпрі за лічені хвилини злива перетворила дороги на річки. Півміста зупинилися в заторах. Вода змивала все на своєму шляху. Сильний вітер з корінням повиривав дерева. Лихо в оселі містян принесла блискавка. В одному з садових товариств геть вигорів будинок. Домівка пані Катерина постраждала трохи менше. Жінка досі не може оговтатися. Коли розряд влучив у дах її будинку, вона разом із донькою саме знаходилась на кухні. Ударила, виходить, в кришу, через проводку вийшла з кухні. По проводці. Ну, шарова молния. Дуже такий оглушительний хлопок. Да, і ребенок забігає, тобто все, ми вибігаємо вже на вулицю, криша димить. На Дніпропетровщині негода знеструмила 85 сіл. Через сильні пориви вітру обірвані десятки ліній електропередач. Райони найбільш пострадавші – це Верхньодніпровський район, Кринічанський, П'ятихатський, Петриковський, Царичанський райони. Ми їх усилили ремонтними бригадами. Зараз там вже ребята працюють. Рясної зливи не витримав і двометровий паркан біля ліцею інформаційних технологій. Цегляна огорожа майже зруйнована. Через тривалі дощі у водяній пастці опинилися десятки будинків. Підтоплено 31 житловий будинок і 128 прибудинкових територій подвір'їв. Проте ця цифра вона змінюється через те, що десь вже ліквідовано наслідки, десь надходять нові звернення від населення. За добу ми відкачали 12 тисяч кубічних метрів води. Не припиняється опади й в Одесі. В акваторію Чорного моря потрапило багато брудних поверхневих вод. І щоб відпочивальники не підхопили кишкових інфекцій, місцева влада купання в морі оголосила небезпечним. Однак, попри умовну заборону купатися, на пляжах Одеси чимало і дітей, і дорослих. Я не боюсь. Я приїхав сюди віддихати. То, що там сказав якийсь надзор, це не важливо. Вода класна. Настільки дощового та прохолодного червня в Одесі не було давно, але загалом відпочивальники задоволені. Обідно, звісно, але нічого. Все одно отримуємо удовольствие від Одеси, від моря, від людей, які тут живуть. От прогноз синоптиків наразі невтішний. Найближчими днями на півдні у центрі України очікується гроза, подекуди й град. Олена Мадрюк, Андрій Анастасов. Новини телеканалу «Інтер».